2009. 26 березня між Ніболоном та Ваден Ярдс Океан підписано договір про будівництво 16 несамохідних суховантажних двотрюмних суден типу «Річка Море» для перевезення насипних вантажів. У серпні перші 4 баржі були спущені на воду. 24 квітня у Миколаївському морському торговельному порту відкрито рефрижераторний термінал «Морепродукт» для зберігання до 12 тисяч тонн продукції. 30 квітня указом президента України у басейні Південного Бугу створено перший в області об'єкт природно-заповідного фонду – Національний природний парк «Бузький Гард». Його засновано на базі регіонального ландшафтного парку «Гранітно-степове Побужжя». 11 серпня у селі Шевченкове Жовтневого району введено в експлуатацію томатопереробний завод Organic Systems холдингу Agrofusion потужністю 180 тисяч тонн томатів на сезон.